Партійного з'їзду в нашій республіці чекали і комуністи, і представники нових політичних сил, і безпартійні. Хто чекав з надією, хто з тривогою. У дуже непростий час зібрались комуністи України на свій 28-й з'їзд. Час жорстких зіткнень думок, різких протистоянь політичних платформ і течій. Перший секретар ЦК Компартії України Володимир Антонович Івашко виступив із звітною доповіддю про політичну ситуацію і основні напрями діяльності Комуністичної партії України. Байдужим звіт не залишив нікого, і виступи делегатів не були, як колись раніше, традиційно одностайними. Принципово оцінювали комуністи стан справ і в партії, і в суспільстві. Буксує перебудова. І значна провина в цьому – партійців республіки, бо надто повільно йде процес оновлення Компартії України. Застарілими методами працює партія з людьми. Нерішуче, якось боязко і розгублено, шукає нових підходів до ідеологічної роботи. Значна вина нашої партії як партії правлячої і в повільному становленні республіки як правової суверенної соціалістичної держави. Зрозуміло, кожна партія прагне до влади саме для того, щоб здійснити свої програми, свої ініціативи. Однак часто густо у виступах делегатів звучав докір про дефіцит уваги до трудової людини, її насущних потреб, її життя. Слід відзначити, що поряд із справедливою критикою у багатьох виступах вчувався відгумін того сум'яття думок загальної кризи, характерної для всього суспільства. Нетерпимість, небажання слухати і розуміти одне одного часом викликали сумнів, чи пощастить пробитись до світла здоровому глузду, конструктивному началу. У цьому залі таких гарячих дискусій ще не було. Пропозиції, доповнення, поправки. Їх було десь понад півсотні. І, мабуть, найголовніша з них – пропозиція провести з'їзд у два етапи. По-перше, політична обстановка в республіці занадто складна, та й рішення союзного партійного з'їзду треба врахувати. Настійно вимагали делегати обов'язкових звітів секретарів ЦК перед комуністами. Висувалися пропозиції про обов'язкове врахування прав меншості, про зміну назви Української партійної організації. І ще одне, погодьтеся, принципове доповнення. Всіх секретарів Центрального комітету обирати, так би мовити, усім миром, прямо тут, на з'їзді. Звичайно, не всі пропозиції були схвалені залом. Тож не дивно, що пристрасті виплеснулися кулуари. Секретар ЦК Компартії України Станіслав Іванович Гуренко. Наші політичні противники розповсюджують чутки і думки про те, що нібито Компартія узурпувала владу. А Компартія України не узурпувала владу, вона її виборола на демократичних виборах, тому що більшість наших товаришів обиралися на альтернативних засадах і в чесній боротьбі одержали перемогу. Тому вони стали, я вважаю, повноцінними і законними представниками своїх виборців, тобто народу. Стало бути, за будь-якими нормами цивілізованого світу, партія, яка отримала більшість, а це майже 52% у всіх радах і майже 3/4 по попередніх результатах у Верховній Раді України, комуністи-депутати. Це правляча партія з усіма наслідками. Формування уряду, формування законотворчих органів, а головне – це відповідальність. Відповідальність за сьогоднішній і за завтрашній день. Секретар Кіровського на Донеччині міському партії Володимир Павлович Клок. Довго йшла президентська дискусія. Була поставлена сотні питань, на которые надо было здесь ответить.
Конечно, все эти вопросы невозможно на них ответить, но их можно было сгруппировать в три основные группы. Это первое – вопросы демократии, которые сегодня очень остро стоят. Второе – вопросы гласности. И третье, конечно, необходимо было выработать какую-то четкую нам программу, не такую глобальную, рассчитанную на десятилетие или пятилетие, хотя бы на год. Что еще бы хотела такое сказать? Вы видали, что очень многие делегаты недовольны, конечно. Очень многие начали происходить стихийное образование, объединяться, вырабатывать какие-то предложения, пытались эти предложения донести, но они большинство не проходили. Все это, конечно, было использовано, потому что слишком пассивно многие делегаты отнеслись к решению очень принципиальных важных вопросов. Орендатор Житомирщини Любов Івановна Годованець. Ви бачите, нас зараз звинувачують, що це партія країну до кризи привела. І нам відступати нема куди. Хочемо того чи не хочемо, ми мусимо працювати, мусимо цю країну піднімати. І от слухаючи доповіді, душу закрадається сумнів, на якій ж позиції стоїть наша партія. І от у доповіді лунають такі слова. Ми плануємо надалі, значить нам не вдалося позбутися. Ну що це за поняття? Сьогодні ж повинен робитися якийсь аналіз. І якщо і повинен нам сказати, значить, з трибуни повинен прозвучати, як планується на який строк планується? Коли ми будемо чекати цих змін вже в житті? Чи нам не вдалося позбутися? То чому не вдалося позбутися? Хто заважав позбутися? Потрібно, щоб було чітко, конкретно, ясно. Голова Харківського міськвиконкому Євген Петрович Кушнарьов. По суті діла, партія об'явив перестройку, в дальнішому воює сама з собою. Часть партии, у которой есть совесть перед народом и перед самими собой, пытается что-то изменить. А остальная часть партии, прежде всего номенклатурная часть партии, естественно понимая, что перестройка – это потеря власти, потеря образа жизни, всячески этому сопротивляется. Все это мы видим на сегодняшнем нашем съезде, который, по моему глубокому убеждению, не только исторической, а даже чисто практической роли своей не выполнил, ибо мы как пришли сюда с разными точками зрения, так с этими разными точками зрения и уходим. Та повернемося до дискусій. Виступає токар заводу «Ірпіньмаш», що на Київщині, Ніна Йосипівна Плюта. Доповідь була сильна, здорова, тобто. Ну я не побачила в цій доповіді, як робітник, я не побачила, на що ж націлила нас наша партія, що конкретно було сказано в доповіді, і як нам вийти з цього становища. Становище в нашій країні склалося в партії і в країні тяжке, я можу сказати, критичне. Скільки ж люди будуть, наші люди, українці, будуть ждати від нас оцих наших рішень на кінець-то конкретних. А я вважаю, що в наших центральних органах, в нашому все-таки політбюро ЦК, коли ми почали вимагати, що давайте робіть звіти, а як же? А що ж це за уряд, який не робить звіт? Що ж він робив тоді, люди? Так чого ж наш ЦК і політбюро до цієї пори сиділи? Чого ж вони все-таки не звернулись до комуністів України? Люди добрі, давайте подумаємо сьогодні, що в нас немає з ким працювати у Верховній нашій вищій партійній владі. Ніхто на це не звернув уваги. Чому? Та через те, що ми, робітнича маса, робітники, ми так тільки. Ніхто з нами ніколи не совітується.